подати заяву на реєстрацію шлюбу через інтернет – будь ласка. Оформити бізнес, не виходячи з квартири – не проблема. Мін'юст уже зараз проводить інформаційну кампанію «Електронне урядування спрощує спілкування». У мережі замовляти державні послуги буде і швидше, і дешевше. На сайті Міністерства юстиції є кабінет електронних послуг, де в онлайн-режимі ви можете отримати справки, довідки, можете звернутися до реєстру, наприклад, нотаріусів. Ви також можете зареєструватися як приватний підприємець, як юридична особа. Також ви можете в онлайн-режимі записатися на прийом до будь-якого державного службовця. У рамках реформи буде скорочено 25% штату територіальних органів юстиції. Натомість із липня з'являться бюро правової допомоги. Тому було заплановано, що завдяки тому, що буде скорочено, наприклад, чиновницький такий склад і витрачання тих бюджетних коштів, які йшли виключно на певні там функції, які вже себе пережили, потребували більшого посилення прогресу, то запроваджено у нас надання разом у цих бюро, як безоплатної первинної, так і вторинної допомоги, де люди можуть прозоро скористатися всіма сервісами. У середньому кожна послуга, замовлена через інтернет, буде на 25% дешевшою.